Дитина намагається здолати важку недугу, яку виявили в неї близько 2 місяців тому – гострий лімфобластний лейкоз. Мама дівчинки каже, все починалося з банального підвищення температури. Буквально за одну ніч нам здуло животик, вздулися, набрякли внутрішні органи, печінка, дві почки і селезінка. Ми звернулися в Мукачівську обласну дитячу онкогематологічне відділення лікарню, де нам зробили аналізи. Через 2 дні нам зробили пункцію з ніжки кісного мозку, взяли на аналіз, відправили в Ахмадит в Київ і підтвердили нам наш гострий лімфобластний лейкоз. Початкове лікування Наталочка пройшла у місті Дебрецен в Угорщині. Там їй зробили хіміотерапію. Тепер дитина повернулася додому, але організм вразливий настільки, що контактувати з дівчинкою небезпечно для її здоров'я. На даний момент дитина піддається лікуванню. Тобто наші бласти в крові падають, але організм Наталочки слабий, тому що хімія сильна, і вона у місті з кисним мозгом поїдає і нашу імунну систему. А кисний мозок виробляє лейкоцити. Ну, це наш організм, наша серцевина, і ми стараємося, ми надіємося, що вона витримає ці всі хімії, і ми видужаємо. Однак завершений лише перший блок лікування, попереду ще 5. На дитину чекають періодичні люмбальні пункції з хребта, з крижової, бедрової кістки, аналізи з яких мають встановити стан хворої та хід реабілітації. На всі 6 блоків лікування нам потрібні великі кошти. І тому я прошу всіх мешканців міста Ужгорода, Закарпатської області, районних центрів, як мама, про допомогу нашій дівчинці. Я знаю, що на даний момент в Україні дуже багато хворих діток. У нас важка ситуація в країні, але я прошу бути небайдужими, допомогти, хто чим може. За необхідності пересадки кісткового мозку родині доведеться шукати країну, де можуть зробити подібну операцію. Батьки вже подали заявки у декілька клінік Австрії, Італії, Німеччини, Ізраїлю. Коли отримають звідти відповідь, орієнтуватимуться на найоптимальніший варіант вартості лікування. Однак всюди вона складає не менше 100 тисяч євро. Дехто нам сказав 160 тисяч євро, дехто сказав 200 тисяч євро. В Австрії взагалі сказали від 200 до 300 тисяч євро. Ну це якщо входить пересадка кисного мозку. Якщо пересадки не потрібно, то лікування буде дешевше. Від 100 тисяч і вище я гарантую, що воно буде, тому що ми лікуємо рак. На сьогодні батьки зібрали близько 25 тисяч євро, а тому дуже сподіваються на підтримку усіх небайдужих. Для збору коштів на лікування маленької Наталочки у місті Ужгород 16 грудня пройде благодійний концерт, на якому виступатимуть закарпатські та українські зірки, серед яких Іван Пилипець, Маріанна Сухолова, студія сучасного танцю «Бліц» та інші. Вхід вільний, тож родина Кириканич закликає всіх долучитися до порятунку життя їхньої дитини. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.